Забіг із перешкодами «Стронгрейс», вкотре відбудеться на Закарпатті. Програма буде насиченою, зокрема, кидання списами, стрільба з лука, лазіння по канатах, веслування, переправи через річку, біг з бочками, підготовка вже триває. Першого разу ми організовували в квітні, зараз йде другий етап турніру. Відповідно, ми замінили трасу, тобто ми зробили нову трасу, нові перешкоди, категорії залишаються ті самі. Усі від малого до великого можуть взяти участь у змаганнях, як і минулого разу, так і цього вони будуть масовими. Для аматорів це 5 кілометрів 15 перешкод, 7 кілометрів 18 перешкод, і для професіоналів це 10 кілометрів 25 перешкод. Це в суботу 24 числа буде, 25-го це буде командний забіг і 15 перешкод. Дитячі категорії в нас безкоштовні, йдуть 6, 9, 9, 12 років, 12-14, і відповідно є сімейний забіг, де так само йде акцент для дітей. Головне під час змагань – сила, витримка та міцний дух. Саме ці складові допомагають здолати усі перешкоди. Відгуки позитивні, людям сподобалось, тому що в Закарпатті взагалі ми перші, хто організовує такий забіг. Да, по Україні вони вже організовуються, люди були задоволені, дуже багато було дітей. У нас на минулому забігу з дітьми було 370 учасників. Перший забіг, в нас було 120 учасників, які приїхали зі всієї України. Відповідно, цього разу ми так само, вже в нас є зареєстровані учасники з Києва, з Одеси, з Харкова, з Львова, з Тернополя. Ну, відповідно, Закарпаття, Ужгород, Іршава, Хуст, Воловець буде, наскільки я знаю. Відповідно, ми злучаємо всю Україну, ми працюємо над маркетингом і, відповідно, надіємося, що цього разу до нас приїдуть з усієї України. Щодо погоди, то це не головне. Організатори кажуть, насправді потрібно вміти себе налаштувати на результат і не зважати на інші чинники. Для нас кожен забіг – це не тільки масовість учасників, а це ще й робота над помилками, тому що завжди вони є. Відповідно, з кожним забігом ми, як організатори, ми в рівні ростемо і виводимо свій продукт на хороший рівень. Ці учасники, які приймають участь саме в забігу з перешкодами, їм не треба сонце. Вони, навпаки, хочуть більше бруду, більше води. Оце такий кайф, це такий, скажімо так, іспит для них. Вони хочуть провірити свої можливості, свої сили. Відповідно, для них погода неважлива. Біг через гори, ліс, болото та воду із багатьма випробуваннями вже цими вихідними на Виноградівщині.